Вугледар – це ділянка нашої оборони, де ворог програв найбільшу танкову битву. Саме так писали про бої за місто закордонні видання. Це та ділянка фронту, де кілька разів поспіль було знищено особовий склад російської бригади морської піхоти, де за колосальні втрати у ворога зняли їхнього командувача. Місто закрите для відвідування преси, потрапити туди поки що неможливо. Євгенія Китаєва спілкувалася з оборонцем Вугледара. Її репортаж далі. Вугледар та його околиці. Бої за місто почалися у листопаді 2022-го. Тоді Росія кинула в бій 155-ту та 40-ву бригади морської піхоти. З кількох спроб їм вдалося захопити село Павлівку на південь від Вугледара. Майже через 2 місяці російські спроби взяти місто відновилися. Гарячий січень та лютий. Ворог бив по Вугледару усім, що мав. Авіацією, важкими вогнеметами, фосфорними снарядами. Місто горіло. Окупанти стирали його з лиця землі, але взяти так і не змогли. Українські оборонці вперто билися. На деяких ділянках ворожі панцерники і бронетехніка змогли підійти впритул до українських позицій. Бої тривали на коротких дистанціях. У цих боях росіяни втрачали не лише техніку. Щоденно під Вугледаром знищували сотні окупантів. Втрати росіян у живій силі були колосальні. Ворожі підрозділи були знекровлені. Через це героя Росії Мурадова, який командував боями, свої ж прозвали вугледарським м'ясником. А далі зняли з посади. Мурадов мав досвід війни у Сирії, командував так званими миротворцями у Карабасі. Однак вміння і витримку української піхоти недооцінив. Нині ж на цій ділянці фронту бої не припиняються, але стали менш масштабними. Ворог перейшов на тактику дрібних штурмів. Для росіян Вугледар надто важливий. Від нього йде один із найкоротших напрямків до узбережжя Азовського моря. Окрім того, окупанти намагатимуться й далі тиснути, щоб українські артилеристи не обстрілювали залізничну гілку, яка йде з Волновахи у бік Мелітополя. Нижняя, получается, именно сам типа пустыря идет, и вот тут вот недалеко. Вот тут вот недалеко, вот поле, вот за которое я говорил, да? Ми зустрічаємося з Каспаром уже на іншій ділянці фронту Донеччини. Кілька тижнів поспіль його підрозділ стояв пліч-опліч із піхотинцями 72-ї бригади у Вугледарі. Прут напором, толком не останавливаются. В наглую лезли, вот видишь, он идет на подкрепление им, а делаешь так, чтобы он не дошел туда. Підрозділ бійця зіштовхнувся з ворогом на околиці міста у дачному селищі. Бої йшли навіть не за вулиці, за будинки. Блокируют дом наполовину. Первый этаж, они бывает такое, что они залаживают так, что невозможно, как говорится, пробить его. Ждем, чтобы наш танчик подъехал, танчик отработал, и потом вперед. А потом уже стараемся искать подвал, потому что в подвале могут сидеть. Після кількох днів боїв хлопці зрозуміли, вся бойова спроможність ворога зосереджена на командирах окупантів. Якщо вдається ліквідувати командира, інші тікають або ж здаються у полон. Если командир их не погибает, то тогда получается... Они в растерянности, они сдаются, у них нема такого злагодження, як у нас. Ті, хто потрапив до українських піхотинців у полон, за словом, до кишені не лізли. Розповідали все, що знали. Вони самі розказували, що командир сам їх б'є, щоб вони пішли вперед. Не хочеш, так я тебе, різниці немає. Ілі там, ілі вони тебе, ілі я тебе. Щоправда, Каспар розповідає, здаються мобілізовані. Контрактники ж, коли постає вибір, чи здатися у полон, обирають інший варіант. І він, братишка, ти русский или ДНРовець? Я говорю, ні, я хохол. І я слышу, хлопці, і граната взорвалась. Російські підрозділи продовжують атаки поблизу Вугледара з метою захопити місто. Утім, жодних успіхів не мають. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.
Ми нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також з гостинцями для ЗСУ, і усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні, так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Посилення боротьби з ворожими дронами. Українські військові отримали 10 позашляховиків для відбиття загрози з повітря на північному напрямку. Про це повідомив у телеграмі командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. У Гостомелі під Києвом журналістам показали нову техніку і розповіли, як працюють із нею. Мобільна група складається з 4 осіб. Вони мають 15 хвилин, аби підготуватися до атаки. Позашляховики, на яких встановлена зброя, допомагають швидко переміститися туди, де помітили дрон «Камікадзе» і знешкодити смертоносний безпілотник. Нові пікапи, на яких встановлена зброя, з'явилися у наших армійців завдяки благодійникам. Це бізнесмен, який купив позашляховики за кордоном і вклав кошти у їхній ремонт і переобладнання для роботи на захист українського неба. Кошторис становив майже 4 мільйони гривень. Вони літають так, як хочуть, на своїх, по своїм координатам, ми знаємо, вони по GPS-координатам літають, змінюють напрямок, висоту польоту. До 2 кілометрів, якщо він буде зверху, я його зможу дістати. Ми не нехтуємо будь-якою допомогою, в тому числі і та, яка йде від громадських об'єднань і від волонтерів. Ми працюємо на перемогу разом. Зараз державою є кожен громадянин України, кожна державна інституція, кожен військовий керівник. Ми всі є державою. Що ми одне ціле і виконуємо спільне завдання по відбиттю ворога. Міжнародний валютний фонд схвалив рекордний пакет фінансування для України на 15,6 мільярдів доларів. Програма розрахована на 4 роки. Частину коштів спрямують на термінове фінансування критичних видатків та утримання стабільності, а решту – на повоєнну відбудову та євроінтеграцію. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, перший транш розміром 2,7 мільярди доларів отримає Україна найближчим часом. Сполучені Штати оголосять новий пакет військової допомоги Україні в понеділок. Про це стало відомо агенції Reuters. Новий пакет містить озброєння на 2,6 мільярди доларів. Це радари повітряного спостереження, протитанкові ракети і паливозаправники. Від США Україна отримає різні боєприпаси, зокрема танкові, високоточні авіаційні боєприпаси, додаткові снаряди для комплексу протиповітряної оборони «Насамс», а також мостоукладачі і ремонтно-евакуаційні машини. Щодо ракет великої дальності «Атакамс», про які давно просить Київ, то Вашингтон поки що не планує передавати це озброєння. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Однак зазначив, що існують інші системи, здатні забезпечити таку ж далекобійність, зокрема ударні безпілотники. Тож Штати розглядають інші варіанти, які б надали українцям більше можливостей на полі бою. Україна закупить у Польщі бронетранспортери «Росомак». Про це розповів глава польського уряду Матеуш Моравецький. Він відвідав заводи, де виготовляють ці бронетранспортери, та передав замовлення від України. Йдеться про 100 одиниць цієї техніки. Закуплять їх за кошти Сполучених Штатів та Європейського Союзу. «Росомак» – це колісні бронетранспортери польського виробництва, створені на базі фінського БТР «Патрія». Машини оснащені гарматою 30-го калібру та кулеметом.